одна із проблем того, що наш оборонно-промисловий комплекс український, він не працює сповна. Це, можливо, для когось це стане там таємницею, ті, хто зараз почують ці слова, або просто не цікавилися цим питанням, так, але от Тарас Чмут, до прикладу, 2 тижні тому, здається, чи 3 тижні тому голова фонду «Повернись живим», він казав, потрібно відкривати, давати дозвіл нашому оборонно-промисловому комплексу на експорт озброєнь, для того, щоб повністю вони могли погоджуюсь. Ну тут два питання. Да, тут два питання повинно бути. То знову таке, ви задали питання, з ким посваритися. А треба дружити з ким треба. Не з американськими обов'язково політиками, які є придатком американських корпорацій, а з корпораціями треба дружити. От з нафтовими корпораціями слід дружити. Гарантувати, що нафтоперегон буде... Це Шеврон і Екзон. Добуваєте нафту, все, молодці. От ваші нафтопроводи залишаються цілими. А далі входити в союз з ВПК Сполучених Штатів Америки. Це дуже потужні і круті хлопці. З ними входите, тому що Україна є теж важіль тиску. України є унікальні технології, які не використовуються в іншому світі. Ну, наприклад, оці от дрони надводні, які ми почали мочити, СБУ почало мочити ще всередині серпня 22-го року, ці Sea Baby, бухту Севастополя і все інше. Це ж Україна унікальний досвід, ні у кого такого немає. Ні у кого, навіть у американців. І звичайно, що якщо ви не допомагаєте, от там Камишин виступав, говорить, що фактично тільки є можливості виробляти там до 10 мільярдів зброї. Да? Ну так залучайте. Тут два питання. Дайте можливість експортувати зброю, щоб валюту в країну заводили, входили в кооперацію з американськими корпораціями, європейськими корпораціями. Це значно серйозніше, ніж переживати з приводу Селівана і всіх інших. Якщо з тими хлопцями ти починаєш дружити, співпрацювати, з'являється вигода, то тебе не кинуть, тому що ти вже є їхньою частиною. Тоді нам буде байдуже, хто там буде, Сайліван, там Трамп буде чи інше. Ми будемо дружити і входити в кооперацію з дуже потужними корпораціями. Це, до речі, з Ізраїлем. Дуже полівішало в дійсності суспільство Сполучених Штатів Америки, де і частина еліт, які б і раді були не допомагати Ізраїлю. От. Але проблема в тому, що Ізраїль так вже заліз в ВПК Сполучених Штатів Америки, що так просто ти від нього не відмовишся. Вони модернізують Петріоти, вон шоломи на F-35. Чого виробництво? Ізраїля. Тому що інвестують в озброєння, у них є купа спільних проєктів, вони є таким клондайком для нових технологій, тому що там культура в тому числі створена таким чином. І ось входити от в такий чином. Давайте експортувати це, її валюту в країну завозити будуть. І серійне виробництво постійно підтримувати. Тому що чим більше серійне виробництво, тим дешевше буде в тому числі для української армії. І багато чого іншого. Але треба... А як ви пояснюєте те, що справді зараз от виглядає принаймні на те, що такий гігант оборонно-промислового комплексу, як «Rheinmetall», це німецька корпорація, вона от прям дуже виглядає публічно по заявах, я не знаю, як по ділу, тому що це все ж таки таємна така історія, але по заявах супер такою дружньою до України, як так на нас вийшло з ними зблизитися? Це тому, що вони такі красунчики передбачили наперед? Ні, нічого не передбачили. Це вигода, чиста вигода. Вони розуміють, що зброя, яка побувала на полі бою, себе показала, вона дорожче продається. Все просто. А українцям це цікаво, на нові технології подивитися, да? А як воно працює, а що воно таке. Нещодавно, буквально на вихідних «Rheinmetall» була така заява, з'явилася в німецькій пресі, «Handelsblatt» написали про те, що артилерійські снаряди дальністю 100 кілометрів, прототипні артилерійські снаряди, да, тобто це ті, які ж отак. Тому що, дивіться, американські корпорації все інше розуміють, наскільки застаріває їхня зброя, бо поле бою сильно міняється. Якщо раніше, знаєте, от вони там наклепали якусь... Ви ж повинні розуміти, мала зробити прототип, да? Мала його випробувати на полігоні. Тому що коли воно приходить у війні, воно не працює, воно нафіг нікому не потрібно.
І тому це полігон випробування, слід брати, входити в технологічні ланцюжки, але зброя максимально повинна вироблятися у нас. Чому? Тому що це і технічне забезпечення швидке, це і робочі місця, це і наша наукова база, це і можливість в тому числі потім торгувати зброєю, а зброя – це вплив, це суб'єктність в тому числі. От наступає, в принципі, це сторіччя, скоріш за все, що буде багато конфліктів, і найбільш ходовим товаром, який є в Україні, є зброя, буде зброя і є. І продовольство, вибачте, будь ласка. Слід нав'язувати свою гру і грати в тому числі. А стосовно фінансування, так можна знайти, менше витрачати гроші на озеленення, на бруківку, іншу тофту. Да? Далі, я вам сказав, можна фінансувати оборонку за наступним чином. Наприклад, КБ «Луч» може випустити облігації там, на 10 мільярдів гривень. Та сама українська бронетехніка, яка є приватним підприємством, про яку яким публічно говорить президент, стосовно того, що вже 10 «Богдан» на місяць виробляється. Я вам скажу, по українських мірках, як у нас йшла деіндустріалізація, це просто вже шалена серія. 10 на місяць – це 120 на рік. І так далі. Нехай вони випускають облігації, так, які це державний банк, наприклад, «Укрексімбанк», може викуповувати ці облігації, уряд може гарантувати це, а Національний банк може дати рефінансування під це. Тому що в 2021 році, коли треба було гроші дати «Укравтодору», вони так зробили. А тепер Національний банк розповідає, що це неможливо. Чому він, Національний банк і уряд, надає можливості, підточує зусилля президента щодо розширення виробництва зброї в нашій країні? Є там 50 мільярдів гривень, закачати можна в оборонку зараз. Так, а чого? І нам потрібна мілітаризація. Що відбувається? Що? Яке ваше пояснення, що відбувається? Тому що ви так побіжно згадали цю от історію, тут її треба роз'яснити, що, наприклад, нашу оборонку не фінансують. Це реально правда, коли тільки оборонне підприємство або навіть компанії, які починають співпрацювати з ВПК, вони починають спілкуватися з банками, ну, їм, їх одразу навіть наші українські банки, так, можна сказати, так дуже обережно. Треба тоді, якщо державний банк там щось вякає, викликати банкіра, і розповідати йому популярно, що на що значить він не допускає, що значить він не працює. Вона столі. Парочку посадити банкірів за протидії ЗСУ, будуть в Шовкові. А то, що банкіри вирішили, що війна їх не стосується. Стосовно інших іноземних банків, ну я знаю, що вони, ну, відверто, які працюють, до речі, в Росії. Я впевнений, що в Росії працюють з ВПК, а нам вони розповідають, що вони не працюють з ВПК. А нафіга тоді в Україні ці банки? Навіщо нам такі банки? Нехай йдуть з ринку. Той, хто недружній до України, повинен піти з ринку. Україні не потрібно стільки банкірів, які жируть за рахунок українського народу, за українського солдата. Тобто, коли бабусі по 50 гривень скидаються на армію, ось, тому що вони розуміють, що це. Так, а навіщо нам такі банкіри потрібні? Якщо Національний банк і далі хоче не підтримувати промисловість, то питання, навіщо такий Національний банк, керівництво Національного банку і на кого воно працює? Жорсткіше треба вже розмовляти з ними. А то вони припухли там, вже у мене ще цих слів немає. Це питання виходить, що ставки головнокомандувача? Тому що ми можемо поговорити. Ні, ну тому що вони брешуть президенту, тому що брешуть президенту, що вони не можуть цього робити. Можуть вони все це робити? Так от Америка фінансувала виробництво своєї зброї. Податки підняли на 50%, до 50%. Да? Обмежили споживання. Я вважаю, що Україні слід обмежити в тому числі імпорт товарів, які виробляються в Україні. Навіщо, наприклад, в 23-му році Україна імпортувала на 1 мільярд доларів алкоголю. Це ж вивіз валюти за кордон. Навіщо ми імпортуємо елітні автомобілі? Це теж валюта за кордон іде. Звідки вона йде? З резервів Національного банку, який в борг живе і так далі. Все повинно, що потрібно, вироблятися в Україні. Це і робочі місця, і податки, і зайняті зростання. І ВПК, ВПК, ще раз ВПК. Повна мілітаризація, де тільки можливо.
Є робочий рух. Я би просто на цих словах навіть згадав, знаєте, нещодавню свою розмову з одним із виробників, ну не буду називати назви, в сфері оборонки. Він каже, отак, знаєте, закурив, затягнувся і каже, треба воювати по-серйозному. Ну це десь от приблизно така теза про те, що є багато елементів того, що якось несерйозно відбувається. Да. Повинно бути страхування військових ризиків ВПК в тому числі. А то уряд у нас виділив 20 мільярдів гривень на страховий фонд для того, щоб різні агробарончики та міжнародні корпорації вивозили хліб з України, суда їм страхуються. А підприємство ВПК, куди ракети прилітають, їм ніхто нічого не компенсує. Це що таке? Агробарончики можуть пережити. Їм взагалі можна скасувати відшкодування ПДВ при експорті сировини. Нічого, переживуть. У нас зараз головне – це промисловість, ВПК, а не гарне життя агробарончиків, латифундистів і банкірчиків, які чомусь вирішили, що війна їх не стосується. Державні банки зобов'язані кредитувати ВПК, а господарем цих банків є у нас Кабінет міністрів. Якщо там хтось вякати почне, що він там щось незалежний, я сказав, як діяти. Парочку банкірів посадити за протидію ЗСУ, шовкові будуть. Вгадайте такі от методи, тому що це ж стосується не лише банкірів, латифундистів, пересічних українців, чи не пересічних українців, радше, які мають гроші. Це ж питання всього підходу, навіть і до мобілізації. Вгадайте, що такі силові методи, вони пройдуть в Україні? Які силові методи? Ну, як от ви кажете, там посадити банкірів, якщо вони там будуть протидіяти ЗСУ. Це а як, ними, як, ну, як з ними розмовляти? Якщо вони вирішили, що війна їх не стосується? Як з ними розмовляти по-іншому? У нас питання виживання. У нас питання виживання і мілітаризації. Так само можна екстраполювати це все питання до того, що в нас зараз є проблема з мобілізацією, люди об'єктивно... А мобілізацію я вам сказав, тому що крім кнута потрібен ще і пряник. Який? Соціальний який? Захист родин мобілізованих, найбільш захищеної соціальної категорії нашої країни, повинні бути військові та їх родини. Щоб військовий, який мобілізується в армії, був впевнений, що його діти будуть забезпечені, там вузи, списання кредитів в тому числі, іпотека, наприклад, пільгова, землю роздавайте їм, у нас купа державної землі, та багато чого іншого, що вони були забезпечені. У нас часто говорять, де брати гроші на мобілізацію. Та можна брати гроші. Я вам сказав, скасуйте відшкодування ПДВ на експорт сировини. Скасуйте, обмежте імпорт товарів, які нам не потрібні зараз. Вибачте, в Америці, коли, ну, Америка, коли вступала в війну, заборонили купувати нові автомобілі фізичним особам. Це про Другу світову? Про Другу світову, да. Це Америка, яку ніхто не бомбардував, вибачте. Карткова система там була, розподілу продуктів. Бензину не все можна було, податки збільшили на 50%. Все працювало на оборонку, це Америка. Я вже мовчу про Британію. Ну, Британію було гірше, тому що вони в блокаді знаходили. Знаєте, коли карткову систему на продукти скасували у Великобританії? Так, я чув ваше недавнє інтерв'ю в 54-му році. В 54-му році. Я просто не цікавився цим питанням, і я коли почув цю тезу, ну, це реально стало певним відкриттям, що аж 54-му. Так, а я впевнений, що, наприклад, запровадження карткової системи Сполучених Штатів Америки не було великої необхідності, але уряд це зробив для того, щоб кожен громадянин Сполучених Штатів Америки відчував, що йде війна. Те, що називається, нас... що зараз говорять, що у нас, ну, якби багато людей не відчувають, що є війна, так? Так, не відчувають. Я вам сказав припинити, обмежити купівлю оцих імпортних автомобілів. Навіщо ми завозимо? От дивіться, скільки там, на 500 мільйонів доларів у нас завезли елітних автомобілів. А звідки валюта та? Звідки валюта? Це фактично забрали те, що можна валюту витрати на закупівлю зброї або імпортний алкоголь. Навіщо нам алкоголь, що ми не переживемо без французьких та італійських вин? Переживуть. Краще дайте нашим виробникам, нехай, вибачте, той спирт переробляють в горілку і експортують за кордон в тому числі. І споживати треба те, що потрібно.
те, що в нашого українського виробництва гроші залишаються в країні, і економіка буде зростати, і податки будуть більше, які йдуть на фінансування війни. І все. А банкам в директивному порядку зобов'язані фінансувати ті пріоритетні програми, які потрібні для нас. Наприклад, агробарончикам і всім іншим, нехай ресурси вкладають у виробництво сільськогосподарської техніки, тому що це галузь подвійного призначення. Тому що на базі сільськогосподарських підприємств можна розгортати виробництво техніки. Це їм не будемо менше імпортувати, те, що не потрібно. Нехай вони краще дати їм можливість, в тому числі стимулами податковими, нехай виробляється обладнання для біогазових установок і нову енергетику нам вибудовують. Та багато чого іншого. Гроші є, ресурси є в країні. Не треба розповідати, що немає грошей. Але всі повинні розуміти, хто не хоче, вибачте, знаходь тоді країну для бізнесу і їдь в іншу країну. Я хочу, щоб у мене, щоб в країні були забезпечені в першу чергу армія, гідні громадяни, а не різного штибу непотріб, який чомусь вирішив, що війна його особисто не стосується. Я просто собі так думаю, ну, це зрозуміло, що якби ми можемо там з вами, проговорюючи якісь аспекти, впливати на суспільну думку, так? Ми можемо формувати запит суспільства на це все. Якщо це, ну, те, що ви розповідаєте, якщо це все настільки очевидно, то в чому проблема? Це диверсія, це небажання, це некомпетентність, це бажання просто зберігати свої якісь посади, в тому числі і членом Кабінету міністрів, наприклад, або членом парламентських комітетів, які відповідальні за податки, за банки. Дивіться, ну, в Кабінеті міністрів відбувається, але дуже повільно. Ну, все ж таки, добре, там от була проблема. Ну, це проблем... так, довго це запрягалося, але дійшли до якихось... Ну, я от бачу, Кабінет міністрів почав давати гроші на гранти на виробництво дронів. Ну, це правильний крок, тому що ідіотизм ситуація. Виробники дронів самі вкладають гроші у виробництво, а потім іди бігай, що доводь, що воно потрібно. А оборотка звідки? Звідки вони можуть фінансувати зброю нового покоління? Бо росіяни не стоять на місці, росіяни масштабують своє виробництво зброї. Зброя – це національна ідея, повинна бути українців. І, наприклад, Велика Британія під час Другої світової війни витрачала 40% ВВП на оборону, у нас 20%. Скоротити витрати, які не потрібні, скоротити купу чинуш, які не потрібні нам. Да? Навіщо вони існують, навіщо вони жируть той ресурс, який потрібен зараз солдатам, родин солдатам і все інше. От від чого ми повинні виходити. І тут питання до мобілізації вийде. А тут питання мобілізації ж наступне. А яка стратегія? Ми повинні розуміти, що тільки механізація армії і перенесення війни на територію Російської Федерації – це спосіб виграти війну. Тому що в симетричній війні Україна не може виграти. У росіян ресурсів більше. І відповідно тоді питання, скільки людей повинно працювати в промисловості, і скільки людей повинно бути в армії. Тому що у нас все звелося до того, скільки людей повинно бути в армії. Це тупиковий шлях. У росіян більше людей. Угу. Просто більше людей. І тому повинні... Це така тема, напевно, тут поставимо три крапки. В плані кількості, я поясню, чому я так от вважаю, що... Фактично, зараз ми затягуємося в російський, не те, що наратив, а в російську модель, відтворюючи їх. Тупіково для нас. Масово, більше людей. Ми не можемо такі собі дозволити. Ми можемо тільки за рахунок якості, як ви кажете, механізації, новітніх технологій, навчання командирів. І перенесення війни на територію Росії. Знищення їхньої інфраструктури. Да. Знищення... Для цього потрібна власна зброя, тому що іноземці нам не дадуть можливості масово використовувати їхню зброю на їх території. Чітко і ясно ми повинні розуміти. Вітаміни для мозку. Залишимо так цю бесіду на сам кінець. Дякую вам, що долучилися. Тарас Загородній, політичний консультант, був у нашому ефірі. Тарасе, спасибі, на все добре. До нових зустрічей. Дякую, так. Да.